А поки майданівці люструють нових керівників держустанов, старі намагаються повернути свої посади. Екс-голова Хмельницької райради Катерина Андрійчук судиться за справедливість, адже вважає своє звільнення незаконним. Активісти та представники районної установи геть іншої думки. Мають докази, що ще в лютому пані Андрійчук сама поставила на голосування питання про дострокове припинення своїх повноважень. Усі подробиці – далі в сюжеті. Регіоналам не місце при владі у новій країні. Гасло Майдану ще в лютому призвело до кадрових ротацій на Хмельниччині. Серед скинутих керівників опинилась і голова районної ради Катерина Андрійчук. Народ вимагає складення сьогодні розпуск фракції партії регіонів. Попри вихід Катерини Андрійчук з партії регіонів, депутати райради висловили їй недовіру та обрали нового очільника установи. Від себе таке особисте, можливо, мала би сказати десь наодинці, але вибирайте друзів, тому що мої друзі мене зрадили. Екс-керівниця зрадливої недовіри колегам не пробачила та через півроку вирішила шукати справедливості у суді. Позивалася стосовно законності прийнятих рішень в районній раді, тому що рішення мають бути прийняті відповідно до чинного законодавства, закону України про місцеве самоврядування, який 25 лютого 2014 року був порушений. Однак в районній раді про те, що з ними судиться колишня очільниця, дізнались випадково. Хмельницька районна рада не була проінформована про даний позов. Перше засідання відбулося 1 серпня, друге засідання відбулося сьогодні. Опять же, ніяких повідомлень, ніяких повісток Хмельницьку районну раду не надходило. Тому, маючи інформацію про такий позов, я в четвер 7 числа сам особисто прийшов, знав, на кого розписана справа, звернувся до судді, і нам була надана копія позовної заяви, і таким чином ми були повідомлені. Друге засідання тривало недовго. Вже за 10 хвилин після початку учасники розійшлися, так і нічого не вирішивши. Кажуть, чекають свідчень третьої сторони, якою стане діючий очільник районної ради Олександр Прокопов. Ми, як представники відповідача, клопотали перед судом, щоб третьою стороною в даній справі був залучений голова Хмельницької районної ради, тому що він є сторона, зацікавлена в вирішенні суду, тому рішення, яке буде прийняте судом. Екс-очільниця райради вважає, правда на стороні закону. Відтак, рішення про її звільнення має бути скасоване. Я взагалі вірю в те, що у нас є закон в Україні і що наші суди, вони відповідно до закону діють в рамках і в межах законодавства. Тому рішення має бути скасоване, так як воно було порушене. Ним був порушений закон про місцеве самоврядування. Інших законів у нас немає і я думаю, що це рішення має бути скасоване. А ось активісти, представники самооборони та працівники райради іншої думки. Ми розуміємо, що скасування цього рішення зразу піде інший позов, це встановлення на роботу. Побачимо, які дії будуть судді. Тому що ви розумієте, на сьогоднішній день, якщо відновлюється на роботу ця людина, тоді повністю всі вертаються ті люди, які згідно цієї революції були звільнені з таких посад. Людина, яка перебувала в партії регіонів, фракції регіонів, людина, яка називала майданівців збродом бандерівців, просто не має морального права очолювати територіальну громаду Хмельницького району, а тим більше подавати позов до суду, щоб її відновили на цій посаді. Ми сподіваємося, що суд прийме правильне рішення і екс-голова Хмельницької районної ради не буде поновлена на цій посаді. У який бік схиляться Терези Феміди, стане відомо вже 18 серпня. Тоді і відбудеться чергове засідання. Юлія Фоміних, Володимир Вінцкевич. Новини ТВ7+.